Що ж там новенького в інстаграм-зірок? Кім Кардаш'ян. Яка солодка мадам! Так напередодні відома 40-річна американська світська левиця показала в інстаграм оголене відео з вершками на животі. Нічого вульгарного, друзі, просто звичайна фотосесія в стилі Кардаш'ян. Бо тільки ж так треба рекламувати власний бренд білизни. Оце так гаряче кіно. Прихильники Кім у захваті. Але я не її прихильниця, так що більше ніякої кави з вершками. Кендал Дженнер. У кожного свої пристрасті, як то кажуть. От і молодша сестричка Кім Кардаш'ян, одна з найбільш високооплачуваних моделей світу, вирішила зайнятись виробництвом текіли, друзі, і похвалилась своїми успіхами в інстаграм. За словами 25-річної Кендал, вона працювала над створенням свого алкогольного напою протягом майже 4 років. Оце я розумію, хоч одна нормальна родичка у Кардаш'ян. Вікторія Бекхем. Багата сім'я Бекхемів талантами. Так напередодні відома дизайнерка, колишня учасниця гурту Spice Girls, показала в інстаграм кумедне чи то фото, чи відео зі своїм чоловіком, легендарним екс-футболістом Девідом Бекхемом, на якому він наче співає. А я думала, що співачка в родині я. Чи є хоч щось, що не вміє Девід? Прокоментувала Вікі. Оце так жартівниця. Хоча я впевнена на 100%, що Девід все одно співає куди краще за дружину. Єва Лонгорія. До весни всього нічого. От і популярна 45-річна голлівудська акторка, зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки» показала в інстаграм свої спортивні результати. Що миліше, це вбрання чи ця крихітна гиря на 5 фунтів? Прокоментувала Лонгорія. І як бачимо по цьому милому знімку, кому-кому, а цій красуні сезон бікіні не страшний. Це точно. Олексій Потапенко. А як ви починаєте свій ранок? Так напередодні популярний український артист та продюсер Потап, схоже, вирішив спробувати себе в новому амплуа. І начепив штучні жіночі груди. У вас как утро начинается? У меня с новых тактильных ощущений. Отекают, да, Чуть-чуть, да, это и попил я, что ли, вчера на ночь, или помидоры эти соленые, чуть сбухло немного. У мене без коментарів.